Багато підприємств, які зберегли свої виробничі потужності, змушені були рятувати обладнання та працівників від ракетних обстрілів в гарячих точках війни та переїхати на Прикарпаття. Громади Івано-Франківщини посприяли розміщенню та адаптації таких підприємств на своїх територіях. Більше 80 підприємців знайшли притулок і можливість працювати в більше, ніж 15 територіальних громад Прикарпаття, тому територіальні громади за основу беруть добру співпрацю з тим бізнесом, який є, і налагоджують добру комунікацію з тим бізнесом, який релокований, тому що ефективне його залучення в регіональний розвиток, пошук нових логістичних шляхів і ринки збуту, пошук фахівців – це і спільною проблемою, бо країна, яка йде війна, економіка будується з постійної роботи малого та середнього бізнесу, який наповнює бюджети як державні, так і місцеві. Запорізький завод кольорових металів, який відправляє продукцію на експорт в Європу, релокувався в Івано-Франківську громаду. Керівник підприємства каже, місцева влада максимально сприяє становленню виробництва, однак є ще труднощі з розміщенням працівників, налагодженням логістики. Це дуже складне і високотехнологічне виробництво. Наразі у нас триває процедура саме налагодження обладнання та його монтаж. Цей монтаж, він дуже специфічний, тому ми залучили наших основних працівників, які в Запоріжжі здійснюють ці функції. Це близько 20 людей. Однак ми вже тут у Франківську знайшли порядка 15 осіб, прийняли їх на роботу і вже місцевий бюджет Франківська отримує податок з доходів фізичних осіб, і відповідно ми вже наповнюємо місцевий бюджет Франківська. Співзасновник IT-бізнесу Богдан Діордіца переїхав на Прикарпаття з Києва та Миколаєва, де були офіси, ще з початку війни. Каже, що Івано-Франківськ тепер став другим після Львова за кількістю айтівців. Труднощі є у робочих просторах, це однозначно, бо в Івано-Франківську є промприлад, який дійсно крутий, але доступ до нього точно не покриває усіх потреб, вірніше, потреб усіх айтівців релокованих. Бо якщо подивитися на дослідження, то в Івано-Франківськ релокувалися 10% від всіх айтівців, що релокувалися всередині країни. Голови територіальних громад тісно співпрацюють з вимушено переміщеними підприємствами, знають всі їхні проблеми та намагаються оптимально швидко їх вирішувати. З самих перших днів разом з громадськістю була створена платформа Save Business Now EFUA, яка дозволила пропонувати підприємствам виробничі площі, а підприємствам, які хотіли релоковувати, саме мати цю інформацію. Я дуже вдячний за те, що такий механізм працює. Проблем насправді є дуже багато, надзвичайно велика кількість. Це і питання житла, і питання, скажімо, переїзду. Ми десь пріоритетно розглядали для релокації підприємства, які так чи інакше пов'язані з георозвідкою, з видобуванням газу, з машинобудуванням для транспортування, з обліком. І нашим стратегічним таким баченням є створення такого технологічного кластеру. Ми маємо відповідно ділянку, приміщення, де ми хотіли якраз зосередити ті підприємства, які замикають увесь ланцюг, починаючи від проєктування в сфері машинобудування і завершуючи обліком газу.